Дошкуляє алергія? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Ця балакуча малеча на день загніздилася в ньюзрумі сніданку і розважала журналістів своїм щебетом. Хоча ця качина історія могла закінчитися не так оптимістично. Це перехрестя двох вулиць – Костянтинівської та Оболонської на Київському Подолі. Тут завжди надзвичайно людно. Потік машин, людей і трамваїв не припиняється взагалі. А інколи трапляються і пернаті форс-мажори, як цей. Я шукала місце, де залишити машину, ось на цьому перехресті повертала. Звісно, подивилася вліво, щоб ніяка машина не заважала, але замість машини фактично я побачила якусь пташку. Я зрозуміла, що це качка. Я була настільки здивована, просто не вірила своїм очам, що я ледь не вивалилась з машини. Сніданківка Олена Квітка не єдина, кого спантеличили качки в місті. Наш колега, звукорежисер Олександр Чернов, теж опинився поруч випадково і допоміг качині сімейці не потрапити під колеса. Я йшов, значить, і побачив, як з маленького садика випала утка з двома утятами. За ним я хотілася кошка. Хотілося якось допомогти. Київський Поділ – район, який належить котам. Каченят було більше, але нам вдалося врятувати двох. А мама качка полетіла. Так, вони мають змогу вижити, а качка пошукає та й полетить. Сумувати – це людська риса. Чому качка вирішила загніздитися в кам'яних джунглях – невідомо. Але ми знайшли для крихіток новий дім. Це притулок для пернатих недалеко від Києва. Малечу одразу прихистили в теплий брудер і дали смачного пшона. Виявилося, це дикі каченята і їм не більше як 2 дні. Через декілька місяців пернаті зміцніють і їх можна буде випустити на волю. А поки будуть набиратися сил серед нових друзів – лелек, лебедів, сов і справжніх червонокнижних птахів – канюка-курганника та орлана-білохвостого. А компанію пернатим складе маленька косуля Бамбіна. Їх усіх з різними пораненнями знайшли люди, а тепер вони на реабілітації в Олени та її чоловіка Андрія. Тож порятовані каченята однозначно в безпеці.